Вітаю всіх, хто нас дивиться. Про головне в деталі будемо говорити з народними депутатами. Вітаю всіх, хто нас дивиться. Про головне в деталі будемо говорити з народними депутатами України від Івано-Франківщини. Поруч зі мною пані Оксана Савчук та пан Зіновій Андрійович. Вітаю вас. Вітаємо. Ну, про головне це означає про що? Про майбутні вибори, про наслідки стихії, їх подолання, про виділення коштів з державного бюджету, додаткові на ці подолання наслідків стихії, про все будемо говорити. І про коронавірус також. Ну, але давайте розпочнемо з того. Вже оголошено вибори до місцевих рад, так? До місцевих ОТГ. Є постанова Центральної виборчої комісії. Так, але разом з тим і ЦВК, і Мінрегіон звертаються до ваших колег у Верховну Раду, аби вони роз'яснили, чи будуть такі вибори до районних рад. І чи вони потрібні загалом ці вибори до районних рад тих районів, які новостворені. Пані Оксано, ну вам перше слово. Всіх вітаємо ще раз, доброго дня. Насправді, дійсно, сталася така колізія, якої раніше не було в парламенті, коли ми знали, що 25 жовтня, на щастя, ми точно знаємо, що 25 жовтня відбудуться вибори. Дехто й досі сперечається, чи вони відбудуться чи ні, але є рішення Центральної виборчої комісії, постанова, де є перелік всіх ОТГ, крім 10 ОТГ в Донецькій області і 6 ОТГ в Луганській області, де вибори не будуть відбуватися, ми чудово розуміємо, які. В основному, загалом, в Україні будуть відбуватися вибори, де люди гарантовано точно обиратимуть перше. Вони обиратимуть своїх голів, або міських голів, або сільських, і вони будуть обиратися обласну раду, обирати обласну раду. Що не відбулося і чого зараз немає, і чому є знаки питання, в тому числі й до Верховної Ради, яка прийняла зміни до Виборчого кодексу і постанову про призначення виборів. Перше, чи вибори старост все ж таки не відбудуться? І це є питання, тому що ми могли б ще пройти вибори старост, і село би собі вже обрало того старосту, кого вони бажають. Я вважаю, це би було правильно. В інакшому випадку нова рада, яка ОТГ, яка буде сформована, буде того старосту чи призначати, чи обирати. Тобто немає що швидше за все призначати. А це все ж таки не зовсім демократично. І друге, ми досі не розуміємо, чи будуть вибори в районні ради. Ми не розуміємо, а чому? Ви знаєте, що сталася колізія, 3 дні постанова про переписувалася про оголошення виборів, і там у Виборчому кодексі чітко написано, що за поданням відповідного органу призначається Центральною виборчою комісією вибори до районних рад. Але який цей відповідний орган, не вказано. Центральна виборча комісія звернулася з роз'ясненнями до депутатів Верховної Ради профільного комітету і з роз'ясненнями Мінрегіонбуд. Скажіть, хто цей уповноважений орган, який має дати нам завдання оголосити вибори до районних рад. На даному етапі є така колізія. Якщо Центральна виборча комісія візьме на себе ці повноваження, чисто теоретично вона може порушити закон, і її рішення можуть бути оскаржені, і люди, які за це проголосують, можуть бути притягнені до відповідальності. Якщо це зобов'язаний візьме на себе Мінрегіон, він не має цих повноважень. Один єдиний орган, який має повноваження згладити цю колізію, це тільки Верховна Рада України. Верховна Рада України, якщо і збирається на своє святкове і позачергове засідання, це 24. Буде 24-25 числа. Уже навіть при цих термінах ми порушуємо виборчий кодекс і не дотримується термінів того, коли мали би бути перші терміни оголошення про вибори. Тому станом на сьогодні на 100% про те, чи будуть вибори до районних рад, чи не буде, в цій країні не знає ніхто. Ну, можливо, президент знає, але він ще нам не сказав. От це така ситуація. Пане Зінове, а вони потрібні нам, оці районні ради? Ну, я наскільки знаю, в процесі децентралізації тільки останнім часом почали говорити про якісь районні ради. Було ОТГ і область. Очевидно, результат регіональної політики, бачення Міністерства розвитку території, частину закріплено в Виборчому кодексі, невчасне введення інституту префектів і змішана система сьогодні, стара застаріла, де діяли районні ради і вибирали на чергових місцевих виборах. І питання прямої фінансової децентралізації, де
у завершальному етапі територіально-адміністративного устрою як районних рад таких не потрібно. Справа в тому, що за відведений період часу не вдалося правильно побудувати інститут префектів. Що під словом правильно? У грудні місяці декілька раз у стінах парламенту подавали постанови про те, щоб у першому читанні прийняти закон про інститут префектів. Ми розуміємо, що він рано чи пізно буде. Вони прийдуть натомість райдержадміністраціям, районним радам. Але коли ми подивимося функції, обов'язки префектів, мегаповноваження, то я як народний депутат, людина, яка вийшла з місцевого середування, розумію, інститут префектів робить велику загрозу, небезпеку для органів місцевого середування. Він відміняє їхні рішення без рішення суда, втручається в роботу органів місцевого середування, диктує ті умови, які суперечать діючому законодавству. І коли ми говоримо про потребу районних рад, я вважаю на даний момент, що навіть попри те, що не прийнятий інститут префектів, на розгляд ЦВК дискусійне питання, чи взагалі потрібні вибори до районних рад. Одна з пропозицій, і я її повністю підтримую, до речі, звернувся профільний комітет Міністерства розвитку території, Мінгенбуд, для того, щоб ЦВК дійсно роз'яснило процес, чи будуть призначені вибори до районних рад, чи не будуть. А чи ні? І моя думка, що сьогодні є компромісне рішення. Районні ради з якими функціями? З якими повноваженнями? Що вони будуть робити? Законопроект... Звідки фінансуватимуться? Подальшому. Законопроект 3614 про зміни до бюджетного кодексу, де я разом з своїми колегами від МФО Прикарпаття є автором, підписало 32 народні депутати, говорить про збалансування і переформатування дохідної частини місцевих бюджетів в частині об'єднаних територіальних громад. Тобто Київ і об'єднані територіальні громади. Нема проміжних ланок в частині районних рад і районних бюджетів. Він пройшов перше читання, 300+. Я думаю, що він буде прийнятий у вересні. За рахунок чого районні ради будуть надавати функції, послуги? Але ми маємо зрозуміти перехідні положення. Одна з оптимальних моделей – продовжити, поки буде введений інститут префектів, каденцію діючих районних рад. Що воно дасть? Майно громади в більшості випадків знаходиться у фонді комунального майна районних рад. Це приміщення центральних районних лікарень, це школи естетичного виховання, це будинки творчості, музичні школи. І за цей період, я думаю, щоб інститут префектів вести, треба 3 сесії. Я думаю, на період від 6 до 12 місяців може, як модель, бути продовжена робота районних рад. За той період вони передають приміщення, передають справи новостворене об'єднаним територіальним громадам. А на цей весь період держава думає у вигляді або субвенції, або інші законодавчих ініціатив знайти кошти для їх утримання. Я противник те, щоб оголошували вибори в районних рад. 5 років процес, він руйнує фінансову спроможність моделі об'єднаних територіальних громад. Ресурсу не вистачає сьогодні місцевим громадам. А ми ще за допомогою місцевих доходів зборів маємо фінансувати районні ради. Це несправедливо. Я лише хотіла б нам всім сказати, що на то ми і Верховна Рада, вищий законодавчий орган, що ми повинні ці речі чітко прописувати і голосувати. Розумієте, тут вийшла колізія. І цю колізію має хтось одним єдиним чітким висловити чітку позицію. Будуть вибори в районній раді чи не будуть? І це буде по-чесному. Тому що отака зараз ситуація така, який, вибачте, футбол народний. Ті звернулися туди, а ті звернулися туди, а вже стартує виборча кампанія. Це є неправильно. Тобто ми маємо знати, всі українці мають знати, куди ми будемо обиратися. Кожна політична партія населених пунктів, яких є понад 10 тисяч виборців, ну а це практично більшість, мають розуміти, вони повинні знаходити достойних кандидатів у ради ОТГ, обласну раду і в районну раду, чи тільки в 2 ради. Ви розумієте, про що я? Я лише про те, що мають бути прозорі правила гри. І я би дуже сильно хотіла, щоб ми всі прагнули до того, щоб виборчі кодекси писалися для громади, для людей, а вже після того вони враховували політичні інтереси кожної партії. Ну, але сподіваємося, що в майбутньому ми це отримаємо. До цього всі прагнемо.
Боже, поможи. Але разом з тим у підвішеному стані перебуває це питання, і дуже цікаво, як же ж і хто це має вирішити? Ви, як Верховна Рада, чи все-таки президент, як гарант Конституції? Тільки Верховна Рада, згідно Конституції. Президент як? Не знаю. Є телефонний дзвіночок, ми одразу ж даємо можливість нашим глядачам висловитися. Алло. Добрий вечір, Сергій. Добрий вечір. Мені цікаво, чи не соромно ли нашим народним виборцям за те, що вони узаконили геноцид, приймаючи закон о госбюджеті України, де пенсія направлена, тобто місце намного нижче, чим прожитковий мінімум. Я зараз особисто запитаюся кожного з присутніх народних депутатів, чи голосували вони. Дякую вам, дякую за дзвіночок. Пане чути. Ви не почули про те, що ви проголосували за державний бюджет, в якому зазначено, що пенсія є меншою, аніж прожитковий мінімум. Не знаю, чи ви голосували особисто, чи був у вас голос за чи проти, але разом з тим, от як так трапилося? Це, напевно, людина, яка перебуває на пенсії. Думаю, що основні показники були закладені в державний бюджет. Ми зрозуміли, що державний бюджет ми приймали, але основні показники, які приймали, це дійсно і мінімальний прожитковий мінімум. Він на даний момент недостатній для того, щоб він міг врегульовувати ті край важливі соціальні проблеми, які існують. Я думаю, а пенсія ще менша. Пенсія. І я вважаю, не тільки як народний депутат, розбалансований процес пенсій, він впливає на соціально вразливих верств населення в частині того, що, я вважаю, прожитковий мінімум має бути в рази більший від мінімальної пенсії. Пояснюю, чому. Соціально несправедливо, коли людина 40-50 років відпрацювала на одному підприємстві і має мінімальну пенсію. Коли ми говоримо державні службовці, які працювали там декілька років, хоча чесно і справедливо працювали, вони мають пенсію, зрозуміло, що треба допрацювати до пенсії, в рази більше від тих людей, які своїм важкою фізичною працею працювали на тому чи іншому підприємстві. Але важливо наступне. Ми 26 серпня будемо розглядати законопроект про мінімальну заробітну плату на рівні 5 тисяч гривень. Ми маємо сьогодні говорити про те, щоб автоматично ці соціальні показники також піднімалися в частині того, що зараз буде велике соціальне навантаження на бюджети міста. Я розумію, що наші жителі будуть отримувати в порівнянні до мінімальної зарплати більшу загальну зарплату. Але під свідомості людей, коли пенсія разом з мінімальною зарплатою також має бути прирівняно, і в частині того, що там той мінімальний прожитковий мінімум більше 2 тисяч гривень, він не відповідає ніяким нормам. Пані Оксано, ви свою думку. Ви будете голосувати за підняття? Звичайно ж. Дивіться, я скажу декілька тез. Вони дуже важливі. В минулому році було прийняття державного бюджету на цей рік, хоча цього року цей бюджет вже був переглянутий в зв'язку з коронавірусом. Можливо, глядачі, хто знає, хто не знає, я скажу, що я є позафракційний депутат, єдиний представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в парламенті. За державний бюджет я не голосувала, тому що я не згідна була з тими коштами, які не доходили до місцевого самоврядування, тому що вони не в повному обсязі, якими б були задоволені місцеве самоврядування по податках, могли надходити. Тому я з цих причин і ще недофінансування освіти, медицини, я його не підтримувала дуже чітко. Мало того, дуже мене, наприклад, зараз хвилює це питання, яке буде стосуватися не тільки того, що ми частково піднімаємо прожитковий мінімум, але є нові ідеї в тому, що ще скоротити кількість людей, які отримують субсидії. Ми йдемо до осені. Що пропонується? Пропонується, щоб людям, які надаються допомоги чи по інвалідності, чи по догляду за дітьми, тобто це є соціальні допомоги, вони будуть зараховуватися у формулу розрахунку субсидій, чого раніше не було. Це означатиме, що навіть тільки в місті Івано-Франківську ще 15% людей не доотримують субсидій. Я вважаю, що це категорично не можна допустити. Тому зараз вже є купа людей біля департаментів і управлінь соцполітики, які починають їм перераховувати субсидії. В нас мало того, що це вдарить дуже різко по пенсіонерах, яких вони не зможуть по формулі отримати субсидії. Тому я вважаю, що ми зараз з народними обранцями
тому числі з Прикарпаття, бо ми зараз тут є на місцях, повинні зробити максимум до того, щоб людину захистити. Захистити її від того, щоб вона розуміла, що вона мало того, що ту мінімальна пенсія їй не буде вистачати, вона вистачає фактично інколи тільки на придбання ліків, і то не всіх, по найдешевших цінах. І тільки комунальні послуги. Людина вже не має за що ні їсти, ні інше. А якщо ми ще зарахуємо їй цю соціальну допомогу від держави, постраждають найвразливіші населення, вони ще не зможуть отримати субсидії, то це означатиме, що це просто будуть борги перед комунальними послугами за електроенергію, за інші види послуг, бо люди просто не сплатять. Тому я вважаю, що якщо ми говоримо про країну, де ми маємо будувати цю соціальну справедливість, ми повинні не забирати в бідних, а ми повинні більше законопроєктів приймати для того, щоб ми потиснули великий олігархічний бізнес, не давали їм всіх повноважень і звідти починали брати наповнення бюджету. Є ще один телефонний дзвіночок. Уже довго людина очікує на телефоні. Вибачте, будь ласка, ми вас слухаємо. У мене до пана Зинові таке запитання. Ну от знову вибори в районну раду будуть. Ну, наприклад, я хочу балотуватися в районну раду. А що ж я тоді маю обіцяти виборцям? Ну, я ж не знаю ні повноважень районної ради, нічого. Такого ще бардаку ніколи не було. Вибачте, в країні, щоб як обіцялися вибори і не знають, що які повноваження будуть в районній раді, що вони будуть в районній раді взагалі. Ну, це свідчить тільки про одне, що при владі знаходиться, ну, вибачте, правлення нікчема, президент, який нічого не розуміється. Ну, ви ж ніби люди вже досвідчені, слуги народу, наприклад, ви особисто. Чому ж ви там своїм тим слугам, як то кажуть, товаришам мозги не могли трохи прочистити, щоб вони зрозуміли? Я так розумію, що не змогли. І ще одне запитання. Ви особисто будете балотуватися на голову Надбернянської ОТГ? Дякую. Ну, друге питання. Не будемо ми відповідати, це вже моя відповідальність, тому що ми не хочемо у виборчий процес втягуватися, ми ще поки поза виборчим процесом, тому не будемо на друге відповідати. А от на перше я би хотів почути відповідь. А можна дати відповідь зразу з другого? Я би вас попросив утриматися. Добре, я коротко. Щодо районних рад. Правильно моя колега сказала про правову дискусію і процес, який на даний момент має врегулювати ЦВК. Ми, як народні депутати, взагалі, якщо йде розмова за виборчий кодекс, ми подавали десятки поправок до виборчого кодексу, щоб максимально зробити мажоритарну систему вибрання тих чи інших обранців, які пройдуть процес волевиявлення. Мудрі, розумні, нові обличчя, які мають хороший авторитет, які досягли, є лідерами. Практично сьогодні партеризація не дозволяє сьогодні через політичні сили залучити цей весь процес активної молоді до повноцінної мажоритарної системи. Пропозиції було від 90 тисяч до 90 тисяч. Сьогодні міг кожен депутат не йти до тої чи іншої політичної сили і саме висувати себе як людина, яка на окрузі, на вулиці, в тому чи іншому своєму населеному пункті досягла чогось і мала можливість обраною бути. Так сталося, щоб опустили планку на рівні 10 тисяч. І для нас важливо, щоб оновлення місцевих рад відбулося в якісному форматі. Бо хто такі місцеве середування? Це люди, які утримують ситуацію, які надають послугу, які дбають за санітарний стан, розбудовують Україну. Бо чим спроможніше фінансове, заможніше місцеве середування, тим сильніша країна. Так сталося, що ми не голосували за виборчий кодекс. Бо я вважаю, що є певні загрози, небезпеки, саме у тої партеризації, де закладені підвалини повного партійного імперативного мандату, де не згідні з політикою тої чи іншої партії. Але якщо говорити про районні ради дискусійне, я думаю, ЦВК з дня на день, провівши дискусії, відповівши ряд перемовин, в числі з народними депутатами, з профільного комітету, прийме рішення. Я повністю підтримую, що не треба було затягувати до такого довготривалого процесу. Бо ті громади, які бачать себе представниками в районних рад, які готуються до процесу виборів, навіть по партійних списках, вони би мали мати ясність заздалегідь до прийняття того чи іншого закону. Дякую. А тепер трішки ще є телефонний дзвіночок, і я змушений надати слово нашому глядачу, хоча я маю свої запитання, але разом з тим. Ми вас уважно слухаємо. Алло, добрий вечір. Добрий день. У мене запитання до пані Оксани. Прошу. Можна задати питання? Так. Будь ласка. Дивіться, пані Оксана, мені 69 років, я пенсіонер.
Я пенсіонер. У мене заборгованість по теплокомуненерго 10 тисяч гривень за цю зиму. Заборгованість за чого? У мене забрали субсидію. Тільки за того субсидію мені забрали, що в мене син за кордоном. Син в мене за кордоном вже більше 20 років, я з ним ніякого зв'язку не маю взагалі. Можете повірити, зараз є така техніка, що все можна повірити. І от до них іде, що вони кажуть, ні, у вас син за кордоном, ніякого субсидії. Ну, а як жити далі, скажіть, будь ласка. Дякуємо. Дякую. Я відповім тільки декілька тез. Це те, що я категорично проти виступала ще минулого року, коли вносили зміни про надання монетизації пільг, про те, що зробили набагато жорсткі правила надання субсидій, і велика кількість людей не змогла довести того, що вони не проживають з тими людьми. І тоді, я пам'ятаю, і представник Данило Гетьманцев дуже активно виступав за те, що всіх повинні перевіряти. Мало того, ви знаєте, що була така ідея, що будуть перевіряти людей, які раніше отримували субсидії, якщо вони мали якісь доходи, то, відповідно, їм ще треба буде повернути державі кошти за 5 років. Тобто це такий був нонсенс, який, знаєте, перевірки незрозумілого стану. І що було зроблено? Було зроблено максимально все для того, щоб людям зробити такі страшні кабальні умови, щоб ці субсидії видавалися все менше і менше. Я вам скажу навіть більше. Коли якийсь, наприклад, ваша дитина купила, вона взагалі з вами прописана, вона живе в іншому місті, і він дозволив собі купити автомобіль, то сім'я, яка живе, ці старенькі батьки, позбавлюються субсидії. Це абсолютно не є нормальним. Я вважаю, що ми можемо зараз повністю відрегулювати питання, які були раніше, коли були свідчення сусідів, де можна було їх затвердити спеціальною комісією при департаментах соцполітики, але тут важливо політичне завдання уряду і президента, який повинен насправді на діях відповідати своїм словам. Тому що наразі президент говорить одне, але дії його з цим розходяться. І коли ми говоримо про те, що ми повинні захищати простих українців, яких мінімальна пенсія і зарплата, то робиться все навпаки. Тому я підтримую вас. Ми, як депутати, завжди максимально подаємо правки для того, щоб ці правки були враховані. Єдине питання в тому, що не завжди парламент їх підтримує. І ще один телефонний дзвіночок. І знову ми даємо слово нашому глядачу. Алло. Доброго вечора. Добрий вечір. Хочу подякувати від себе. Мене звати Микола, я житель села Гвозда. Хочу подякувати від себе і від жителів села, мабуть, за сприяння Зіновія Мирославовича. Завдяки йому відновили вже тижнів зо два газопостачання до села, яке було втрачене через повінь. Ми почули подяку, а питання? Зрозуміло. Дякую вам. Ну, тоді, якщо вже почали говорити про відновлення тих інфраструктурних об'єктів, які потерпіли від паводку Черневого, то як ви мажоритарники, обидвоє, ви маєте якнайбільше знати про те, які ж то об'єкти були пошкоджені і як на якому етапі зараз їх відновлення? Пане Зінове, і чи вистачає тих коштів, які надала наша влада київська на оці роботи? Ну, так, ми дуже в такий відповідальний момент перебуваємо зараз. Окрім пандемії, ми маємо виклики паводку червня 2020 року. Якщо ми говоримо про ліквідацію наслідків повені, то тих 480 мільйонів, які, дякуючи прем'єр-міністру, були виділені на позачерговому засіданні Кабінету міністрів, на даний момент повністю не вистачає для того, щоб ми повноцінно відновили дорожню, магістральну, мостову і інші інфраструктури. Безпосередньо у вас на окрузі? Скільки? Ну, округ дійсно на даний момент саме більше, можливо, постраждав на рівні з Косівським, Верховинським і Коломийськими районами, але ми говоримо про суму коштів, яка потрібна сьогодні для ліквідації наслідків в межах області. До речі, нашими колегами зареєстрували постанову про 3,9 мільярдів, які дають можливість сьогодні залучити ці кошти. Але 480 мільйонів, з яких 92 мільйони – це кошти, розподілені до виплати матеріально-грошової допомоги людям по категорійності. Перша категорія – 300 тисяч, друга категорія – 50 тисяч, і третя категорія – 20 тисяч. Але ми маємо говорити про інфраструктуру, особливо там, де
відрізані шляхи сполучення, де немає моста, де не може доїхати швидка, пожежна або незвичайна машина. І на даний момент я хочу подякувати за координацію голові обласної державної адміністрації і про посильну роботу голів районних державних адміністрацій. На даний момент, окрім дефектних актів, окрім переліку об'єктів, мостового господарства, дорожньої інфраструктури, де балансоутримачами є дорога Прикарпаття або служба автомобільних доріг, або управління водного господарства, на даний момент основна проблематика, і вона об'єктивна, це повний пакет технічної документації, тобто паспортизація об'єкта з експертним звітом, який дасть можливість через кошти саме Державного резервного фонду заключити в перемовному процесі угоду з підрядною організацією. Отут часткова є затримка. 480 мільйонів не вистачає. Орієнтовно суму, яку потрібно, це вже другий транш, орієнтовно біля 1,5 мільярда гривень. Тобто 2 мільярди для повної ліквідації. Це ми говоримо за відновлення тих об'єктів. А ми маємо сьогодні зрозуміти про запобігання в подальшому. Бо коли вистачає коштів на 300 метрів захисної водогосподарської споруди, а потрібно збудувати ще 200, аби цих 300 метрів вода не забрала. Тому в першу чергу якість виконання робіт. Гарантія те, що це дійсна дамба, чи дорога, чи міст, чи транспортне сполучення витримає і кошти будуть якісно працювати. Тому дякую колегам з МФО Прикарпаття, дякую прем'єр-міністру, то, що на протязі двох днів, 24-25 червня 2020 року, приїхали перші особи держави, говорять про те, що на даний момент є повне розуміння, і я думаю, що все залежить, як ми зреалізуємо цих 480 мільйонів. Все буде залежати, як ми якісно виконаємо цю протипаводку програму, я так і називаю 480 мільйонів, бо потрібно сьогодні показати результат, що за 480 мільйонів відновлена та чи інша інфраструктура. Дуже якісно підійти про призначення категорійності, перша, друга, третя категорія. І дуже, дуже добре, що місцеве самоврядування, взявши депутатські комісії, обстежився, взяли на себе відповідальність, дійсно, там, де комісійно обстежити, щоб люди отримали ту допомогу. У мене на окрузі є біля 10 будинків, яких де частково, де повністю зруйнувала вода. Паводок. Але основна проблема, і це також вся наша проблема, і на місцях, що ці об'єкти не мають технічної документації, свідоцтва на право власності, технічного паспорта. І повірте, не можна готуватися до паводків в день паводків. На своєму гіркому досвіді, кожного року, я говорю в межах генплану міста Надвірної, кожного року, коли міський голова в межах того ресурсу, бо можна сказати, чому не побудовані кілометри водогосподарських споруд. За водогосподарські споруди відповідає облводгосп. Але комунальні споруди, де постійно не вистачає коштів. То, що моя колега Оксана сказала про те, що ми за те, аби децентралізація була на місцях, бо ці кошти... Хто сьогодні бореться з пандемією? Не міністр охорони здоров'я, а бореться місцевим самоврядуванням. Тому ці кошти, 1,5 мільярда, однозначно, вони прийдуть в Івано-Франківську область. І хочу подякувати місцевому самоврядуванню, які оперативно, комунікативно, разом з головами держадміністрації, зробили відповідний пакет документів і подали на загальнодержавну реєстрацію. Я думаю, а ми на місцях будемо все робити для того, щоб якомога швидше і якісно відновити повноцінне життя. На місцях це у Верховній Раді. Пані Оксано, яка ситуація у вас? Я хотіла сказати, відзначити дійсно ті події, які відбулися, коли розпочалася повінь. Справді, хочу відзначити роботу всіх депутатів-мажоритарників, які є на Прикарпатті, тому що коли ми приїжджали навіть на якусь робочу зустріч, от було видно зразу, знаєте, депутати всі приїжджали в такому робочому одязі і в гумаках, а деякі чиновники приїжджали в блискучому взутті і в костюмах. І було видно реально, хто працює, хто ходить на кожну дамбу, хто щовечора міряє рівень води, чи вона піднялася, чи не піднялася, чи вона витримає, чи не витримає. Я в даному випадку говорю зараз і про Івано-Франківськ, тому що, ви знаєте, найбільша проблема була Івано-Франківська в тому, що ми хвилювалися, що дамба в таких місцях, як в Угорниках, дамба біля вулиці Медичної, вона може не витримати. І це була катастрофа в межах міста Івано-Франківська. На щастя, дамби були витримані. Ми подали документи так само через відповідні комісії, правильно оформлені. Тобто Івано-Франківська територіальна громада подала документації на 60 мільйонів. Наразі поки що
нам дали добро на виділення тільки на 2,5 мільйони на те, щоб ми відремонтували дамбу в Угорниках. Ви знаєте, яка там ситуація. Ці кошти по плану мали би передатися управлінню капітального будівництва. Ми очікуємо, що ці домовленості будуть виконані, які нам ми досягнули з головою ОДА. Сподіваємося, що цей об'єкт буде відремонтований. Скажу вам одразу, що дуже багато речей місто зробило і за свої кошти. Тобто ми відновили мостик і в Підпочарах. Ви знаєте, що в нас там повністю було затоплені 300 хат. Ми щодня доставляли їм продукти, повністю осушені городи, і тепер люди всі звертаються до міської ради. Так само, я думаю, як звертаються по всій області, і в районі, і в свої сільські, про те, що вони хочуть допомоги. Я підтримую свого колегу Андрійовича в тому, що я вважаю, що ми маємо розуміти, що в нас є певні проблеми. Це в нас є проблема, яку ми маємо, екологічна проблема і проблема з затопленням. Тобто ми маємо вже зараз розуміти, чи ми вносимо якісь певні законодавчі ініціативи, що стосуються взагалі лісництва по Україні, як ми будемо зберігати ліси, як ми будемо працювати, як ми будемо зачищати, чистити заплави, як ми будемо це тримати під контролем, і як ми будемо реагувати на те, що в нас скоро осінь, і справді нам потрібно робити відновлення тих інфраструктурних об'єктів, про які ви казали, це є мости, це є дороги, бо у грудні місяці ми не встигнемо їх зробити, тому дійсно дуже важливо, щоб ми всі єдиною командою зробили все можливе, щоб дороги були відновлені в цілому Прикарпатті. Мені, як народному обранцю, важливо, щоб роботи робилися взагалі в цілому Прикарпатті, тому що ми не повинні мислити тільки категорію одного, там, чи Франківська, там, чи Надвірна, ми повинні мислити категорію регіону, тому що це все є взаємопов'язані речі. Тому ми очікуємо, що хоча б та частина коштів, яка обіцяна саме Івано-Франківську, буде переведена, і документи всі ми підготували. Сподіваюся, що дамба буде найближчим часом повністю завершена. У відсотковому відношенні, скільки вже відновлено? Якщо говорити 100% зруйнувань, то скільки вже відновлено, хоча б відновлено, а не збудовано? Що то говорити про протипаводкових заходах? На днях зареєстрував 3 законопроекти. Ми сьогодні боремося з наслідками. І коли ми на місцях 23-24 червня 2020 року, 23-24 липня 2008 року боремося з наслідками. Причини дотепер ніхто не знає, чому відбувається. Несанкціонована, незаконна вирубка лісів. Але ми маємо подивитися, зруйновані помешкання, обійстя, вони побудовані в санітарно-охоронних зонах. Так от, своїми колегами напрацював законодавчу ініціативу заборону будівництва в санітарно-охоронних зонах річок, середніх річок, взагалі, як таких. Помешкань, так? Помешкань. Страхування. Засміченість. А коли ми говоримо про об'єкти, ну, ви зрозумієте, коли йшла комунальна дорога, дорожня інфраструктура, а зараз там тече середня мала річка, і практично її відновити, дамбу, дорогу, потрібно мега коштів для того, щоб ми по цих об'єктах працювали. І оціночна вартість була зроблена коли? На другий день, згідно дефектів актів, коли тільки спала чи третій день вода. Сьогодні проєктні групи працюють, щоб чітко за ці кошти не тільки відновити, а запобігти для того, щоб в подальшому не було руйнації. Але це комплексні заходи. Якщо по об'єктах, дуже багато підрядних організацій, я хочу віддати належне і подякувати, не чекаючи оцей пакету проєктно-кошторисної документації, ризикують. З певними, розуміючи, що залучають технагляд, залучають комісії від місцевих громад, проводять акти скритих робіт для чого, щоб доказати процес дотримання об'ємів, вже рятують ситуацію, бо люди не можуть чекати. Коли село або 50 будинків відрізані від ознак цивілізації, ми маємо чекати, коли буде пакет документів за місяць, чи ми маємо алярмово ремонтувати транспортну артерію, місцеву дорогу. Тому потрібно працювати на випередження. І я думаю, на даний момент і керівництво області, і народні депутати все розуміють, що ми, окрім цих 480 мільйонів, хочемо залучити згідно того пакету документів для того, щоб ми до кінця будівельного сезону відновили в тому первинному стані, як було до цього часу. Телефонний дзвіночок, і ми знову слухаємо нашого глядача. Алло. Я маю таке запитання до пана Зиновія. От, якраз він недавно в нас там газову трубу, яка проходила на Мирне, на Завізію, на гвіз. Біля нашої хати якраз ту трубу, вони там її відремонтовували, тобто був перерваний газ.
І мене цікаве таке питання. Та труба йде через два моїх присадибних ділянки. І зараз із зв'язку з тою ділянкою я не можу ні побудувати там на тому, ні то, оскільки та труба проходить там, ця довжина займає десь метрів 80, напевно. Але мене безпокоїть те, що от ми три пенсіонери, і ми мусимо платити за ту подачу газу 320 гривень кожен місяць. А разом з тим, нам за те, що через труба проходить через нашу присадибну ділянку, нам ніхто нічого не платить. Ну невже 320 гривень для нас пенсіонерів, це є велике. Ну, чи в цьому плані щось працюється, чи ні? Бо я так рахую, що от Мирний, Віз, ну не через всі городи переходить. От, наприклад, наш на Завізді. Дякую. Через одні мої городи. Ми зрозуміли питання, але економимо час. Повністю підтримую додзвонювача. Розумію про те, що зараз є юридичні колізії, бо сам своїми колегами був автором законодавчої ініціативи про те, щоб відмінити абонентську плату за транспортування газу. Знаєте, відбувається те, що дам чітку відповідь на це питання, але коли громада, вуличний комітет за свої кошти будує газорозподільчу мережу, є інвесторами приватної компанії, коли потім просить взяти на баланс Івано-Франківськ газ, після того їм виставляють рахунок на постачання, газу. Ми певного результату досягли, бо навіть людина, яка не споживала газ, до неї приходили платіжки 490, 510. І відбулися зміни до постанови про методологію абонентської плати статті 40, 41, 42. Але ми маємо називати речі своїми іменами. Хто ввів абонентську плату? Газовий кодекс у 2015 році. Не було політичної волі за 5 років прийти до громади і сказати, дивіться, ми подаємо, забезпечуємо тиск, спеціальна чергова бригада приїжджає, безпечно подає газ. Все як має бути. Чому, коли у грудні НКРЕ приймає постанову, я вважаю, що вона неправильна. Особливо там, де люди своїми силами будували газопровід. І сьогодні є вже прецеденти в Чернівецькій області. Коли місцева громада, знаючи, що газорозподільчі мережі вони недавно віддали на баланс облгазів, вони хочуть повернути і створити своє комунальне підприємство. Воно і дискусійно. Але абонентська плата на даний момент не відображає надання тої чи іншої послуги в частині сплати за ті мережі власністю, які ще донедавна були громади. Тому, якщо в даному випадку, цікаве питання, що швидше було, чи була приватизація земельної ділянки під ОСГ, чи був проведений газопровід середнього тиску, якщо йде розмова. Якщо йшла приватизація, а потім втрутилися у межі генплану цієї земельної ділянки самі мережевики, вони мають платити компенсацію. Ну, коли було приватизовано після того, кожна мережа має мати санітарно-охоронну зону. Якщо її немає, доступ, належна подача газу, чи води, чи електроенергії. І взагалі стоїть питання сплати орендної плати тим компаніям, які на даний момент користуються земельними ділянками, підстанціями, ГРП, адмінприміщеннями. Йде розмова за облгаз, за обленерго. Це ж все доходи місцевих громад. Ми розуміємо, що нам ще далеко оренда за кожну електричну опору, але газорозподільчі пункти, підстанції. Чому суб'єкти господарювання відповідної площі інші приватні платять, а тут не платять? А потім ми думаємо, як надавати послуги. Ще одне таке питання. Трішки відволікнемося від газу. Пані Оксано, як ви оцінюєте цей поділ в зв'язку з поширенням коронавірусу, поділ України на так звані зони? Є небезпека в тому, що завдяки цьому чи всупереч здоровому глузду можуть діти не піти до школи. Угу. Наприклад, у нас. І який шлях вирішення цього питання ви бачите для себе? Ну, найперше хочу сказати про те, що в нас з початком боротьби з коронавірусом, починаючи від березня місяця, починається. Дійсно, ми одна з країн, яка на початку оголосила найшвидше карантин, тому що лікарі ще не знали, як боротися з коронавірусом. Ми пережили всі ті моменти, які ми чудово пам'ятаємо, коли в лікарів не було ні елементарних засобів індивідуального захисту, ні вакцин. І це все впало на кошти місцевих бюджетів.
І нам обіцяли, що давайте в Верховній Раді створиться великий фонд коронавірусу, він нарешті буде поповнений, будуть регулюватися кошти в ручному режимі урядом, і відповідно все стане набагато краще. Але по факту виявилося, що значна левова частка коштів, які виділені на боротьбу з коронавірусом, одна левова частка, це більше 30%, пішли на фінансування Авакова і поліції, а друга частина коштів пішли на те, що вони витратилися на ремонт доріг. І тільки одна половинка – це була дійсно на коронавірус. Тому дійсно і досі більшість місцевих бюджетів фінансують власне ці питання. Так, зараз дійсно, вже є трішечки від держави допомога. Але якщо ви реально проаналізуєте ті ж самі апарати ШВЛ, ті ж самі комплексні індивідуальні засоби захисту, це і матеріальна допомога, благодійні внески, які були внесені, це ж ті самі навіть будь-хто з нас, які ми всі теж робили все можливе для того, щоб назбирати грошей на кожну лікарню, шити костюми, купляти маски, це не співрозмірно. А в нас вже, слава Богу, сьогодні серпень місяця, це почалося в березні. Тому я в першу чергу хочу сказати, що уряд повинен чітко нарешті дотримуватися правил, які є своїх обов'язків. Це є якісно забезпечити лікарні обладнанням. Другий обов'язок – це є рівний підхід до всіх. Ну давайте ми будемо чесними. В нас почали знімати карантинні обмеження. Хто виходив на якісь протести, пікети, починали знімати. Сьогодні одним давали статус оранжевої зони, завтра червоної, але на другий день знов цей статус мінявся. Я вважаю, що це неправильно. І взагалі знов ця ситуація вся вирує в межах Західної України. Якщо ви подивитеся карту цих оранжевих зон, то в нас є Тернопільщина, Хмельниччина, Буковина, Прикарпаття, Львівщина. Тобто в цьому напрямку. Повірте, не абсолютно не менше людей хворіє і по інших частинах. І Київщина, і Херсонщина, і Одещина. Там це велика Харківщина. І ці території, ці зони до них не застосовують. Тому я все ж таки вважаю, що діти до школи повинні піти 1 вересня. Так, дійсно, в нас коронавірус. Так, дійсно, в нас є проблеми. Але ми повинні тоді дотримуватися тих правил, які прописані чітко в дотриманнях. Тобто це є маски, це є штрафи. Чомусь комунальний транспорт, наприклад, дотримується правил, де люди зобов'язані ходити в масках. Так? Але чомусь інші люди, наприклад, не дотримуючись цього, не мають ніякої зворотньої реакції. Так? Тобто фактично ми розуміємо, що система заборон не працює. Тому заборонити відвідувати дітям школи – це абсолютно неправильно. Я вважаю, що ці зонування в теперішній ситуації не змінять глобально нічого. Нам треба думати ще раз про те, як ми маємо забезпечувати лікарів системами захисту, тому що найбільше хворіють лікарі. Давайте ми будемо реально дуже багато. І ми маємо думати над тим, як ми маємо максимально зробити заходи, щоб убезпечити дітей. І знову ж таки, завершуючи всі обов'язки, які є за те, щоб діти мали маски, щоб вони ходили окремо в різні виходи, щоб вони мали антисептики, покладені на місцеві ради. І більшість місцевих рад вже витратили всі свої резервні кошти для того, щоб зараз це все закупити. І знову ж таки, то де наш резервний фонд? Він пішов на дороги і на поліцію, то давайте ми його віддамо місцевим радам, які якісно забезпечують освітній процес, і діти підуть до школи. Пане Зіновій, мають піти 1 вересня діти до школи, а студенти в виші, чи ні? Думаю, так. Я думаю, коли все тільки починалося, в першій декаді березня, дві проблеми, які виникали у нас на місцях, бо ми вахтовим методом 4 дні в Києві і 3 дні на окрузі. Як з цим боротися і чим? За рахунок чого? Ресурсу не було. Скажіть, скільки дискусій було за березень отримати ковідівські кошти? Людям рахували від першої реєстрації ПЛР-тестування. І коли сьогодні дійсно, сьогодні наші лікарі на передовій, ми маємо подумати про їхні сім'ї, про вчасну заробітну плату. І коли дійсно люди борються з пандемією, спасаючи людське життя, ми маємо забезпечити той подальший крок завтра, щоб люди самі не стали саме заручниками даної ситуації. По освіті повністю підтримую свою колегу. Ми на даний момент, якщо б ми не виробляли кроки для того, щоб ми вчасно саме на випередження працювали, щоб не досягти отих таких джерел загострення пандемії, другої чи третій хвилі. Але безпека. Ми можемо сьогодні вийти на вулицю, транспортне сполучення, в парках.
інше. Розумієте, безпека кожний несе площину відповідальності сам за себе. Але коли є сплески чи на масових заходах, ми прекрасно розуміємо, що кожний має думати про самоізоляцію, про ту загрозу, яку він може нести сусіду, родичу і тій людині, колезі, з якою вони спілкують. А то, що сьогодні медичні заклади, особливо опорні лікарні, перевантажені, то хочу подякувати всім лікарям, особливо головним лікарям. Вони є тими адміністраторами, вони на даний момент, їх треба підтримати. Не тільки фінансово, морально, але в першу чергу все зробити для того, що та людина, яка не тільки отримає температуру і має двосторонню пневмонію, вона зобов'язана бути госпіталізована. Ні. І на даний момент я розумію їхній психологічний, душевний стан. І на даний момент чужої біди немає. Я думаю, що важливий момент буде в наступному. Як ми самі зможемо самоорганізуватися і дати цьому відсіч. Якщо ми будемо говорити тільки за лікарів і за фінансовий ресурс, а самі не будемо нічого робити, буде, не дай Бог, третя хвиля. Тобто все залежить від нас особисто. Від особисто кожного з нас. Я так розумію, що посил почули наші глядачі. Дякую. Дякую, що завітали до нас в студію. Дякую вам, шановні глядачі, за активність, за увагу. Будьте здорові. Прошу вас. До побачення. Бережіть себе.